В Україні воно як? Страхування дають або на машину, або на житло. А в мене випадок специфічний. Ну я щось шукав, вмикався, поки в Приватбанк не позвонив. І там мало того, що увійшли в моє становище і видали мені 2 страховки. І на хату, і на машину, так ще й обидві за 5 хвилин оформили через Приват24. Приватбанк молодці, звісно. Я це послугу Миколу і також хочу свій сарай літак в Приваті застрахувати. Мене всі питають, як ти взагалі оцю хату придумав? А я що, я як Приват, просто беру і роблю. Приватбанк. Беремо і робимо.